Усім, хто зараз першим діловим, моє вітання в ефірі проект «Акцент». Вода, електрика, а тепер ще і опалення. Житлово-комунальні послуги дорожчають уже ледве не кожного місяця. А місяць листопад став для багатьох українців справжнім шоком, адже додалися ще й кругленькі суми за тепло. Зрештою, комунальні платежі стають для українського населення дедалі більше непідйомними, а система субсидій працює зі збоями. У нас в студії директор аналітико-дослідницького центру Інститут міста Олександр Сергієнко, і з ним далі говоримо про те, що робити у такій ситуації та як заощаджувати на житлово-комунальних тарифах. Пане Олександре, здравствуйте. Вітаю. Отже, я ще, мабуть, додам, на цю програму я прийшла із банку, побачила там довжелезні черги із бажаючих сплатити за комунальні послуги. Тобто, з одного боку, у людей немає грошей, з іншого боку, у банках і в касах справжній ажіотаж. Як це можна пояснити? Ну, пояснюється це дуже просто, тому що людей привчили платити до 20-го числа, а якщо не встиг, то тобі будуть там по якимось нібито завищеним нормативом. Ну, звісно, це суперечить будь-яким правилам. Це була самодіяльність минулої влади, пана Попова, сотоваріще, тому що в жодному законодавчому нормативному акті не йдеться про те, щоб до одного числа один тариф був, а після цього числа інший тариф. Ну, там пеня нараховувалася раніше, наскільки я знаю. Да, пеня, проголошувалася пеня, але механізму стягнення цієї пені не було, тому що людина могла заплатити в банку будь-якому, через інтернет, і стягнути практично пеню не було можливості. Тому пішли на такий от незаконний, я прямо кажу, що це незаконний шлях. І бідні люди тепер до 20-го числа душаться в оцих от в ощадкасах, аби заплатити. Так, до 20-го числа, але вже зараз після 20-го. І на продовження теми, ось цікаво, в листопаді, зокрема, кияни отримали платіжки за житлово-комунальні послуги пізніше, аніж зазвичай. Багато хто це пов'язує з фактором виборів, тому що суми були більшими, ніж у минулих місяцях, а тут другий тур виборів мера. Ну, насправді, я думаю, не в цьому причина. Дійсно, багато політиків пов'язували це з виборами, але ж слід пам'ятати, що день виборів визначений Конституцією. Остання неділя жовтня. От. Тому другий тур, апріорі, він на два тижні протягнувся в листопад. Насправді, причина трошки в іншому. Я думаю, що влада теж зрозуміла, що оця система нарахування плати за опалення по квадратному метру, вона застаріла, вона не є адекватна. В минулої зими чітко це проявилося. В тих будинках, де були лічильники тепла, багатоквартирних, там нараховували по цим лічильникам, і якщо перерахувати на квадратний метр, то виходило 6,50, ну 7 гривень за квадратний метр. А там, де не було лічильників, там виставляли норматив 9,22, 9,23, це я кажу по Києву, і виходила така кричуча різниця. У кого є лічильник, той платить менше, у кого нема, платить більше. Жовтень був теплий. От. І очевидно, що влада зрозуміла, що не можна людям виставляти 16 гривень, там, здається, 15 копійок. Тобто нормативи переглядалися? Переглядався не норматив, а була переглянута ще навесні цього року вартість опалення одного квадратного метра. Якщо минулу зиму було 9,22, то цю зиму буде 16 гривень, там 15 копійок. Це я знаю, але мова йде про нормативи. Багато хто каже про те, що вони в Києві, зокрема, і не лише в Києві, в Україні є надзвичайно завищеними. І що ті люди, у кого немає будинкових лічильників, зокрема, сплачують за опалення практично стільки ж, скільки в Якутії. Тільки в Якутії за вікном мінус 45, а у нас у навіть холодної зими там доходить до 20 чимось. Справа в тім, що на тепло встановити норматив неможливо. Насправді
Є такі графіки, номограми називаються, де комунальників зобов'язують ними користуватися. Чим вище температура зовнішнього повітря, тим менше, значить, буде температура носія. Тобто там буквально криві намальовані і дві температури – повітря і теплоносія. І от це закон для комунальників. Нормативів там нема. Там є один норматив – от плати 16 гривень за квадратний метр, яка б не була температура. Зрозуміло, що це несправедливо. Повинен бути загальнобудинковий лічильник тепла. От в Києві, я вам скажу ще два слова, ситуація краща. Тому що влада, нова влада, команда Кличка викрутила руки «Київенерго», і «Київенерго» встановила 3000 додаткових лічильників. Але ж це все одно не покриває потреби всього міста. Не скрізь. Якщо в вашому будинку нема, то вас ніхто питати не буде. От прийшла команда, Пантелєєв, заступник Кличка, дав команду встановити в ці будинки там перелік лічильників, все, їх вас мешканців і питати не будуть. І, в принципі, це вигідно для мешканців. Тут інші є чисто технічні проблеми були, що лічильник встановлюють, але його запустити можна лише тоді, коли почнеться опалювальний сезон, коли його треба юстировку пройти. Коротше, не зразу він запрацює. От. Так от, повертаючись до вашого першого питання, то я скажу, що влада пішла на оце розтягнення дня платежа, відтермінування дня платежа, тому що перерахували всім, у кого є лічильники, у кого нема лічильника, всім перерахували нібито по лічильникам. Тобто, якщо два подібних будинки, один має, а другий не має, так щоб не ображати тих людей, у кого нема лічильника, їм нарахували по показникам того будинка типового. Так. От тому затягнули от зараз ці квитанції. Ну, хоча б... ну і крім того, я вам скажу, що політика при тому відриві, який мав, скажімо відверто, Кличко від пана Берези, ну, вона вже не мала ніякого значення. Тобто не було сенсу якісь робити маніпуляції такі, щоб людям відтерміновувати оплату. Ну, насправді, гірша ситуація буде наступного місяця. Так, тому що... я якраз хотіла да вам сказати, да, що люди поділилися на дві групи. Одні зараз уже в шоці, інші зараз не в шоці. Вони кажуть про те, що вони очікували більших сум, але ж вони забувають, що опалення то було фактично тільки півмісяця, у декого і менше. А ось уже наступного там суми будуть значно більшими. Відповідно, далеко не всі зможуть за це сплачувати. Уже зараз у нас рівень неплатежів зростає. Чого надалі очікувати? Далі очікується соціальне напруження. Зрозуміло, що люди не чекали цього. Експерти, вони ще наприкінці того опалювального сезону, як тільки піднялися оці тарифи на опалення, і ще тоді експерти в один голос кричали, що цього робити не можна, що це дуже високе зростання. Ну, дивіться, з 9 гривень до 16, майже вдвічі. А хіба ми бачили таке стрімке зростання там вартості газу? От, і газ українського видобутку 1500. Велике питання, чому людям ставлять 3600 зараз, ну, на опалення, в опалювальний період? Ну, для багатьох це просто незрозуміло. І ми внятного якогось пояснення від «Нафтогазу» ми не отримали. Але ми отримували пояснення від уряду, і уряд обґрунтовує кожне підвищення тим, що, мовляв, це вимоги МВФ. Але, за вашими словами, вимога підвищити тарифи на житлово-комунальні послуги – це вимога олігархів, а не Міжнародного валютного фонду. Можете це довести? Абсолютно. Я підтверджую, я під цим підписуюсь, під своїми словами. МВФ вимагає лише одне – зробити «Нафтогаз України», ну, скажімо так, незбитковою організацією. Тому що виходило, що існувало якийсь тариф для населення,
З іншого боку, для підприємств теплокомуненерго встановлювали іще один інший тариф, такий, який вимагало це підприємство. От Київенерго принесло такі обґрунтування на багатьох сторінках, каже, от у нас такі витрати, встановіть нам. Але Національна комісія, вона фізично не може перевірити для кожного підприємства, які це витрати. І за такого от валового або, скажімо, затратного принципу формування тарифів, то підприємство не зацікавлено працювати ефективно, тобто знижувати собівартість, а зацікавлено навпаки роздувати собівартість, тоді більше тариф, а там сидить відсоток його прибутку. Чим більше тариф, тим більше його прибуток. Це, ну, абсолютно нелогічно з точки зору економіки. Це вигідно монополісту, але жодним чином не вигідно людині. А тариф – це соціально-економічна категорія. Якщо тариф монопольний, то він повинен задовольняти обидві сторони – і людей, і монополіста. А держава має бути, так би мовити, арбітром в цьому. Але держава, на жаль, взяла сторону монополіста. Який тариф просить монополіст, такий вона йому встановлює. Так от, раніше казали так, що от для населення ж менше тарифи, а ми покриваємо різницю. От, давайте піднімемо тарифи до там, покриття собівартості. Але ця собівартість хибна, не може при монополії бути економічно обґрунтована собівартість. Давайте тепер поговоримо про те, що робити. І мене цікавить тут два питання. Ось ви, до речі, сплачуєте за житлово-комунальні послуги? Ну, звісно. Відома правозахисниця Тетяна Монтян радить сплачувати тільки за те, що можуть відключити. Тобто за там електрику і за кілька ще обов'язкових, скажімо, таких платежів. А решту, мовляв, вона каже, що можна домагатися перегляду тарифів, і коли влада побачить, що люди не сплачують, вона піде на те, щоб тарифи знижували. І, знову ж таки, олігархам доведеться дослухатися до українців. Ви так не вважаєте? Кожна людина, кожен громадський активіст може свою позицію висловлювати. Я намагаюся довести уряду і громадськості, що такий механізм встановлення тарифів, який є зараз, він несправедливий. Він завжди бере до уваги претензії або забаганки олігархів від ЖКГ і не бере до уваги платоспроможність населення. Ну, ще цар Соломон казав про те, що не шукайте справедливості, її немає. І можна доводити, звичайно, що несправедливі, але, можливо, все ж таки варто вдаватися до більш таких серйозних кроків, коли люди побачать у владі, що неплатежі зростають уже у геометричній прогресії, то, можливо, вони задумаються над тим, що варто щось робити? Я вам скажу таке, тут два питання. Є цар Соломон мудра людина, і багато такого мудрого написав, залишив по собі, але в мене інша життєва позиція. Я вважаю, що справедливість є, і за неї треба боротися. І тепер щодо платежів. Коли уряд побачить, що люди не платять, розумієте, я давно спостерігаю за рівнем платежів населення. І у нас в Україні, мінімум там, з 2000 року, дві криві, одна нарахування, а друге платежі, завжди йшли паралельно. Тобто, як би не піднімали тарифи, люди сплачували. Але якщо, скажімо, там зарплата чи пенсія, або там твій місячний дохід практично стільки ж, скільки тобі доводиться сплачувати за комірне, то людина буде думати або їй купити хліба, або сплатити за житлово-комунальні послуги. Ну, ви знаєте, досвід показує, що людина відмовляє собі в їжі, в харчуванні, в розвагах якихось, в одязі, в чому завгодно. Але рівень платежів у нас тримається на 96-98% по Україні, незалежно від того, які тарифи. Зараз, звісно, ситуація кардинально поміняється, тому що дійсно тарифи зараз зрівняються, або сума
тарифів комірне зрівняється, приблизно стане дорівнювати пенсії або середньодушевому доходу в сім'ї. От. Тобто це вже стає непідйомним. Якщо людина не оформила субсидію, то це для неї буде життєва катастрофа. Уже показували випадки, є випадки, коли людина в селі просто відімкнула газовий котел і все, і сидить, фуфається, ходить вдома, тому що не спроможна сплатити за газ. Останнє запитання. Чи можна заощадити у такій ситуації? Що би ви порадили українцям? Якщо людина живе в приватному будинку, в неї ще є якась свобода маневру, там якось відключити якісь батареї, якось газ прикрутити, ну що-небудь викрутитися. Якщо людина живе в багатоквартирному будинку, вона жодним чином не може зекономити, вона не може вплинути, тому що їй нараховують або по квадратному метру, або по лічильнику, якщо їй повезло, є лічильник, але прикрутити вентиль вона не може. Відключити якісь батареї вона не може. От у вас, приміром, там квартира в торці будинку, от, і там в кожній кімнаті по дві батареї. Може, їх і не треба. Але ви не можете відключити їх, ви не можете оформити це документально, і вам будуть виставляти по квадратному метру або по загальнобудинковому лічильнику. І оце, насправді, оце є трагедія. Якщо уряд закликає до економії, то людині треба дати в руки вентиль. Лічильник і вентиль. І він сам тоді, сама людина тоді вирішує. А інакше це все профанація, блюзнірство. Я вдячна вам за участь у програмі. Наостанок лише нагадаю про те, що із керівником науково-дослідницького центру Інститут міста Олександром Сергієнком ми говорили про те, що робити у ситуації, коли тарифи на житлово-комунальні послуги зростають ледве не кожного місяця і чи можна на цьому заощадити. Залишайтеся з нами надалі і дізнавайтеся більше. Я ж наразі вам кажу до побачення. Одяг ведучих наданий must-have.